У пані Валентини сьогодні перша вилазка на дачну ділянку після зимових канікул. Лівий берег. А з яким настроєнням, що з собою везете? О, ну що, продукти беремо з собою. Перший раз, звісно, пароходом безплатно. Для неї, як і для тисяч інших херсонців, із відкриттям пасажирської навігації по Дніпру стартував дачний сезон. Сьогодні, 10 квітня, від порту вирушили перші теплоходи на Ольхове, Лівобережжя та Голопристань. Сотні людей чекали початку продажу квитків і вже в перший день навігації відправились на свої городи. Ми завжди граємо. А що робити? Цілий час їхати, да. Ж весело, щоб було. Яким настроєнням на дачу проводити? Хорошим треба їхати, так. Да. Будемо працювати, цибулю садити. Спасибо, що дали нам катер безплатний так рано в цьому році. В общем, дуже все добре. Що плануєте там робити сьогодні? Цвіточки садити. Роботи на дачі зараз дуже багато. Треба позбутись трави та підготувати ґрунт. Помідорчики, огурчики, перчики, синенькі. Та взагалі, а як це можете не садити? Наразі херсонців перевозять 3 теплохода. З кінця квітня їх буде 4. Після 25-го числа планується 4 теплохода. П'ятий буде Татри. Йому пристоїть доковий просто підйом. Це регістрової роботи. Буде 4 теплоходи роботи по 4 направленням, 5 в резерві. Міська влада змогла зберегти пільгові перевезення. Так, для 12 певних категорій громадян з вівторка до п'ятниці діятиме 100% знижка, а у вихідні – 50%. На компенсацію пільгових перевезень у міському бюджеті передбачено 3 мільйони гривень. Незважаючи на те, що теплоходи вже солідного віку, вони пройшли необхідну технічну підготовку і готові перевозити дачі. Переконує директор комунального підприємства, яке опікується річковими перевезеннями, Олександр Васильєв. Єдине, на що нарікали дачники, так це нескоригований графік руху громадського транспорту. Принаймні сьогодні о 6:30 ранку було важко дістатись до порту. Тролейбуси дуже плохо ходять. Раніше було в 9:00 ми під'їжджали, а зараз 9:00 не було. Вже 40 хвилин ми сиділи на остановці і не було тролейбуса. Так що... Це замечання, а так все добре. Втім, у міському управлінні транспорту все обіцяють відпрацювати. Графік руху громадського транспорту зранку і ввечері налагодять так, аби не було тривалого очікування на зупинці. Тролейбуси курсуватимуть відповідно до часу відправлення і прибуття катерів. Тролейбуси, що будуть відправлення і зранку будуть привозити, і ввечері останні будуть також відправлятися о 19:19. 9-й тролейбус. Також ознайомлені і автобуси, які здійснюють перевезення до річпорту з інтервалом. До 20 хвилин будуть відправлятися автобуси у вечірній час. І також додатково ми зараз з комунальним підприємством буде здійснювати перевезення з мікрорайону Корабел до річпорту і зранку, і ввечері. Щороку річкові маршрутки перевозять велику кількість пасажирів. У 2017 році їх було понад 158 тисяч і 95% з них – пільговики. Вартість квитка для інших пасажирів цього року становитиме 25 гривень. Віра Підлісна, Максим Пруткун, телеканал Херсон Плюс.